Окремі політичні сили навмисне затягують процес підрахунку голосів у бабушкінській комісії. Така думка політологів. За словами Андрія Клячина, партія, яка за попередніми підрахунками голосів програє, готує фальсифікації. Основной политической подоплекой может быть то, что на сегодняшний день одной из партий, именно Відродження, не хватает, и раньше не хватало достаточного процента, теперь не хватает нескольких десятков процентов до прохода в горсовет. То есть, насколько я знаю, порядка 1000 голосов у нее за последние 3 дня прибавилось.